Цього разу сесія пройшла і справді мирно. Усі питання, які були включені до порядку денного, депутати обговорили, а відтак і ухвалили. Одне із найважливіших – бюджетне, каже голова райради. Прийняли субвенцію як з обласного бюджету, так і з державного бюджету. Це на виплату різних пільг різним категоріям, а також з обласного бюджету – це в основному будівництво доріг, шкіл, ремонти. Та особливо дискутували у сесійній залі щодо проблеми з вивозом твердих побутових відходів із населених пунктів району. Це питання гостро стоїть уже не один рік на Виноградівщині. А річ у тім, що у районі сміття утилізувати нікуди. Зараз увесь непотріб звідти везуть у Мукачево. Та ще й не за графіком, кажуть депутати. Жодного перерахунку по тому нема. Як йшли квитанції з повним розрахунком, так йдуть по сьогоднішній день. Говорю вам тепер, буквально за останні два місяці, три рази зірвали графік вивозу. Тричі зірвали, що взагалі не вивезли. Не то, що поміняли графік, там у вівторок мали забирати, забрали в суботу, а взагалі не вивезли. І знову квитанції приходять у повному розрахунку. А виходу із цієї ситуації нема. Хоч і ділянки під сміттєзвалища у районі виділяють, громади сіл не погоджують його будівництво на території свого населеного пункту. Будівництво там сміттєзвалища на даний момент не розглядається. Тобто зараз, по-перше, ні інвестор не готовий, по-друге, ні села не готові. Однак директор АВИ Виноградово Адальберт Джидик переконує, усі проблеми намагатимуться ліквідувати найближчим часом. Відтак депутати перейшли до ще одного не менш важливого питання – розповсюдження африканської чуми свиней у районі. Зараз ми внесли відповідні зміни у програму з африканською чумою. Це надасть змогу більш якісно та ефективно закупити там необхідні матеріали для якісної роботи і в цьому напрямку. Після бурхливих дискусій з найбільш гострих питань інші, які вже розглядалися попередньо на відповідних комісіях, ухвалили пакетом.